ми повертаємось на Ямайку! Ви там уже бували? Ми стільки всього не бачили! А тепер кря! Привіт, я Валентина Хамайко. І я подарувала свій голос яскравій Еллі. Ми завершимо цю скажену дивовижну пригоду. О, це просто чарівна країна. Там є люмінесцентна лагуна, де вода виблискує. Ви такі симпатні. Може краще заїсти вас? А? Та я сміюся. Чи може ні? Зустрінемося з вами 21 грудня на анімаційній пригоді «Переліт». Різдво разом!